Представники громадськості звинувачують керівництво громадської ради у тому, що вона начебто захищає інтереси діючого начальника управління охорони здоров'я Романа Шніцера. На їх думку, той факт, що до громадської ради входить велика кількість медичних працівників, не дало можливості провести зміни у керівництві. Ніде в світі людина, яка залежна від свого керівника, не має можливості підняти голос. У більшості регіонів, де створені громадські ради, зокрема у Міністерстві охорони здоров'я, більше 100 представників від різних організацій. Якщо ви подивитеся на сайті, ви побачите, що більшість цих організацій – це пацієнтські організації. За словами голови ради Ірини Котлярової, у своєму рішенні щодо підтримки Романа Шніцера, члени ради керували засадами професійності та досвіду даної кандидатури. Вважає, за 40 днів роботи громадської ради змінити систему чи подолати корупцію неможливо. Ми можемо рекомендувати сьогодні на цю посаду якусь людину, яка абсолютно не має ніякої професійності, яка не має досвіду ні управлінської, ні лікарської роботи, як, до речі, сьогодні присутні. І що ми дістанемо в кінці кінців? Що покращиться галузь? Ті люди, про яких ми так багато говоримо, їм надання медичної допомоги стане краще. До складу ради входять представники від 40 громадських організацій. З управлінням охорони здоров'я було погоджено, що члени громадської ради мають право входити до складу всіх комісій, які створені при управлінні. Це, на думку Ірини Котлярової, єдиний легітимний механізм участі громадськості в роботі управління. Той, хто знає роботу управління охорони здоров'я, той розуміє, що іншого механізму впливу громадськості, іншого його механізму прозорості немає. Яким чином ми можемо ще вплинути на ці процеси? Я вважаю, що бажано би було в першу чергу долучити до цієї роботи пацієнтські організації, які можуть захищати інтереси пацієнтів, інтереси, можливо, родичів, які доглядають за важкохворими. Можливо, це ті люди, які мають конкретні факти стосовно корупційних дій у галузі охорони здоров'я. До слова, в громадській раді створено 4 комісії, серед них і комісія з питань захисту прав і безпеки пацієнтів. Крім того, комісії з реформування галузі, фінансового моніторингу, захисту прав медпрацівників. Членство медичних працівників у раді має сприяти інформуванню управління про те, що відбувається в громадській раді, та забезпечити фахове вирішення проблем.